Привіт усім! Мене звати Аня. Я практичний психолог, а уже можу гордо сказати, є сертифікованим тренером психологічної гри «Почати знову про». Навчання і сертифікацію я проходила у автора та ідеолога цієї гри Ростислава Романова. Насамперед хочу подякувати йому за цікаве, насичене і доступне навчання. Адже саме він допоміг мені побачити цю гру в зовсім інших ракурсах. І тільки завдяки йому я можу тепер дійсно, плідно і якісно проводити цю гру. Тому рекомендую усім вам, якщо ви хочете дійсно допомагати людям завдяки цій грі, пройдіть навчання.